Так, Люба, я вже на касі, так. Скільки там пакетів брати тобі? Ну, один, два, ну скільки порвалося тобі? Один, пакети є у вас? Великі, середні, вам які? Це, секунду. Середні, великі пакетики. Ну, в середній все вміститься. Да, середній, середній пакет, так. Да. Давай, цьому я зараз беру і біжу до тебе. Да, давай, цьому. Так я не розумію, вам що, просто пакет? А? Вам просто пакет? Так, так, просто пакет. Ага. Пакет брати будете? Що ви кажете? Кажу, пакет потрібен. Ну, звісно, потрібен, я ж за ними прийшов. Все. Питання таке. Не поняв. А навіщо ви мені другий пакет пробили? Ви тільки що сказали, що вам потрібен пакет. Я й пробила. Та ні, я мав на увазі... Коротше, пакет мені не потрібен. Задовбали. Охрана! Отмена! Спасибо, Міка. Так а навіщо ви обидва пакети відмінили? Ви що, приколдеса чи що? Ви тільки що сказали, що вам пакет не потрібен. Та я мав на увазі, що мені другий не потрібен, але перший же ж мені потрібен. О, який красивий, глянь. А як я вгадаю, хто з них перший, хто з них другий? Коротше, давайте мені два пакети. Два. Пакет брати будете? Та ви що, прикалуєтесь з мене чи що? Ну навіщо мені третій пакет? А в чому ви цих два понесете? Та в руках я їх понесу, в чому я понесу їх ще? Що, вам третій пакет не потрібен, так? Так. Ви що, знущаєтесь чи що? Ви просто сказали так, а я оце чисто на автоматі лупанула. Добре, давайте мені три пакети. Більше нічого не треба. Три. Все, з вас 15 гривень. Зараз, хвилинку. Тримайте 20 гривень. А вас 15 нема, бо в мене решта. 15 в мене нема. Все, не нема. Кричіть, я піду поміняю. Та не треба міняти. У мене нема часу. У мене там дружина на парковці сидить, і пакет порвався. Дайте мені ще один пакет. Четвертий? Четвертий. Без проблем, без проблем. З вас 22 гривні. В смислі 22? Ваші пакети по 5 гривень. Це середненькі по 5, а вони закінчились. Я вам дала великий, а він за 7. Так, дивіться, значить, забирайте свій великий. Я беру 3 середніх пакети, дав вам 20 гривень, решти не треба. Добре? Гля, ні, гля, який інтересненький. А що мені тепер з оцим робити, якщо я зробила уже отак? Ви що, прикалуєтесь? Ви не робили? Отак. І ще раз тобі кажу, що я тільки що зробила. Отак. Все, з вас 29 гривень. Капець у вас ціни. Ой, у нас, кстати, для постійних клієнтів діють знижки. Карточку оформлять будете? Якщо швидко, давайте оформимо знижки ваші. Три секунди. Ваше прізвище? Та ні, я не буду вам називати своє прізвище. Бо ви одразу спитаєте, скільки. Я що, дурочка якась придурочна чи що? Мені треба прізвище.